здобули перемогу у домашньому матчі. Лідери жіночої суперліги Франківськ-Прикарпаття обіграв команду «Рівне». Господарі впевнено розпочали поєдинок, вигравши перші 7 хвилин з рахунком 19-1. Згодом гості зуміли скоротити відставання до 7 очок. Та «Пантери» знову заволоділи ініціативою і впевнено довели матч до перемоги. Капітан команди Ольга Алексейчик каже, цей тур для них видався складним. Утім, вдалося досягти мети. Ми зібралися, отримали струхани вчора від тренера. І сьогодні почали нормально грати, як ми це завжди робимо, і одразу зробили відрив. Та дали пограти молодим гравцям. Тренер «Пантери» Юрій Процюк зазначає, вирішальним у цьому матчі стала підтримка вболівальників. Зокрема, завдяки цьому вдалося впевнено перемогти. Ми впевнено почали. І цю перевагу ми держали під час цієї гри. Ми і в перший, і в другий день перемогли на підборах. Ми мали на 17 атак, перший день більше, вигравши підбор м'яча. Тому десь реалізація нас підвела перший день. Ну, сьогодні, так скажу, сьогодні все виходило. Сьогодні зіграла хорошу гру мова Оксана. Ефективність 46 ефективність. І от я дивлюся, 36 очок. Представники команди «Рівне» кажуть, гра була справді цікава. Вони старались дати бій суперницям. На початку гри ми трішки так якось опустили руки, пропустили багато, вони все забили, і тому нам було вже важко доганяти суперниць, скажімо так. Але все одно дякую суперницям за гру. Це нам надалі, скажімо так, хороше тренування було перед останніми іграми, які нам обов'язково потрібно виграти. Можливо, я скажу так, виправдую і себе, і своїх гравців, що все-таки ці гри дві не давали нам ніякого результату, там, що ми могли десь піднятися чи опуститися, вже 100%. Да? Ми чекаємо слідуючий тур «Київбаскет» Одеса. Але вчора, наприклад, дівчата добре зіграли, в нас була дуже важка дорога, і я вважаю, що після тієї дороги ми дуже гарно зіграли, хороший дали бій лідеру нашого чемпіонату. Сьогодні, напевно, ми були не доволі агресивні, хоча зробили на одну атаку більше, ніж суперник, але відсоток, виходить, був далеко не такий, як у Франківська. Франківськ-Прикарпаття продовжує очолювати турнірну таблицю. Чинному чемпіону жіночої суперліги залишається провести 2 матчі в Одесі до завершення регулярного чемпіонату. Вони відбудуться 23 і 24 березня. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».